Медики – це найголовніше, що є в нашому житті. Це наше здоров'я, це наше майбутнє, це наша честь, медики, тому що це від них залежить дуже-дуже багато. Тому медикам найголовніше – це здоров'я, добробуту, миру на планеті. І їм всім всього найкращого, їхнім родинам. Нехай вони не хворіють, і хай вони завжди будуть на стражі нашого здоров'я, нам допомагають. Ми їх любимо, ми їх поважаємо, ми їх цінуємо. У мене нема слов, як я їм благодарна за всіх, за нас, за наших хлопців, за всіх, бажаю всім здоров'я. В першу чергу здоров'я. Мирного неба. С первым делом мирного неба над головой. Здоровья всем. Ну и чтобы они нас лечили, помогали нам всем. Чтобы у них было крепкое здоровье, чтобы у них было счастье в семье, чтобы с ними все было добро. Счастья, здоровья, успехи в работе. Я бажаю їм міцного здоров'я. Дякуючи їм, ми зберігаємо якби трохи і спокій, і своє здоров'я, і надають нам допомогу в наш час. Я б хотіла побажати насамперед здоров'я і хотіла б їм подякувати також за те, що вони стоять на варті нашого здоров'я і роблять дуже гарну справу. Тож здоров'я, успіхів у роботі, всього самого найкращого. Миру, щоб вони не були на війні. Щоб всі були щасливі, здорові, і щоб війна прикрутилася, і щоб вони там нічого не мали вже робити. Терпіння, мужество, да? І спасибо за їхній труд, за їх труд. Всім, всім медикам, особливо на фронтах наших, да? Угу. От. Щоб їм здоров'я було, і пулі їх обходили стороною. От. Саме головне, да. А нашим теж мужество. Добра, миру, скорішого, щоб все дітям було добре. Хороші зарплатні їм. Щастя, здоров'я ми їм бажаємо, щоб менше було хворих і всього найкращого.